Соціальна аптека у Мукачеві працює вже 9 років. Тут жителі міста та навколишніх громад можуть отримати препарати зі знижкою або безкоштовно. Для цього необхідно звернутися до сімейного лікаря та отримати електронне направлення. Займається роздрібною торгівлею лікарських засобів, відпускає вироби, так само здійснює реалізацію виробів медичного призначення, має ліцензію на відпуск прекурсорів, тобто ліків, які сильні знеболюючі при важких станах, приймає участь також у цих програмах, які є на сьогоднішній день по державній програмі і обласного рівня, і наша програма, місцева програма з місцевого бюджету. Установа така 1303, яка регламентує, яка визначає перелік захворювань, перелік лікарських засобів, по яких жителі міста Мукачева можуть отримати безкоштовно ліки з подальшим відшкодуванням з місцевого бюджету. Постанова Кабінету міністрів 1303 чітко роз'яснює правила виписки, кому можна виписувати. Є перелік захворювань, по яких можна виписувати ліки, як я вже казав, і які ліки можна виписувати. Виписувати може як сімейний лікар, а і первинка. Тобто лікарі, поліклініки можуть виписувати, ми обслуговуємо безкоштовні рецепти. Як поліклініки лікарів первинки, так і вторинки. Відповідно до постанови 1303 Мукачівської міської ради, скористатися програмою можуть незахищені верстви населення, а також пацієнти, що потребують забезпечення пільговим зубопротезуванням, замісної медикаментозної ниркової терапії, хворим з хронічною нирковою недостатністю термінувального ступеня, реципієнтів ниркових та печінкових трансплантантів, а також хворих на цукровий діабет та серцево-судинні захворювання. Займається роздрібною торгівлею лікарських засобів, відпускає вироби, так само здійснює реалізацію виробів медичного призначення, має ліцензію на відпуск прекурсорів, тобто ліків, які сильні знеболюючі при важких станах, приймає участь також у цих програмах, які є на сьогоднішній день по державній програмі і обласного рівня, і наша програма, місцева програма з місцевого бюджету. Дана соціальна аптека приймає участь у програмах різних рівнів – державних, обласних та місцевих, які відшкодовують кошти за придбання лікарських засобів. Однак керівник установи зазначає, якщо споживач купує ліки за державною програмою «Доступні ліки», то виписати їх за місцевою не можна. Програма місцевого бюджету – це є постанова така 1303, яка регламентує, яка визначає перелік захворювань, перелік лікарських засобів, по яких жителі міста Мукачева можуть отримати безкоштовно ліки з подальшим відшкодуванням з місцевого бюджету. Державна ж програма – це є доступні ліки, які також або повністю відшкодовуються, або частково відшкодовуються з бюджету, уже з державного, але там перелік трошки інший. На всі препарати в соціальній аптеці представлена мінімальна націнка у розмірі 10%, щоб забезпечити персонал зарплатою та покрити комунальні послуги, каже Владислав Любка. Чоловік зазначає, що власники картки Мукачівця отримують знижку 3% на придбання лікарських засобів. Коли створювалася аптека, була умова націнки 10%. І до тієї 10%, які ставить аптека на закупівельні ціни, для того, щоб отримувати комунальні платежі, заробітна плата, не більше 10%. З неї ще 3% по карті Мукачівця надається знижка на препарат. Ще 3. Тобто 10 націнка мінус 3% по карті Мукачівця. Фармацевти кажуть, що у соціальній аптеці представлені понад 14 тисяч препаратів. Фахівчиня каже, наразі найбільш затребуваними серед населення є серцево-судинні препарати – засоби проти отруєння. Ми займаємося пільговим забезпеченням ліків. Ну, наразі дуже збільшився попит на хворих, збільшилося на цукровий діабет і ті ж самі серцево-судинні захворювання. Соціальна аптека забезпечує лікарськими засобами споживачів пільгових категорій. Зокрема, люди, які хворіють на цукровий діабет, отримують ліки безкоштовно, але тільки у порядку черги. Через збільшення кількості хворих не завжди необхідні препарати є у наявності, каже пані Галина.
Це категорія і ветерани, це і серцево-судинні захворювання, і взагалі дуже багата кількість – це цукровий діабет. Вони отримують безкоштовно ліки на цукровий діабет, ну, в порядку очереді тепер трошечки збільшився кількість хворих на цукровий діабет в зв'язку з стресовими ситуаціями. Пан Василь прийшов до соціальної аптеки, аби придбати необхідні ліки. У зв'язку зі станом здоров'я на постійній основі вживає лікарські засоби. Каже, якістю послуг, які надають, тут задоволений. Останні роки сімейний лікар Копча Мар'яна Іванівна, вона виписує лікарства, проблеми із серцем і періодично отримує лікарства. По дзвонку, по паперовому напрямку все залишається і приходжу і отримую. Частим відвідувачем соціальної аптеки є і пан Євген. Купує тут препарати для лікування психоневрологічних хвороб. Каже, що зазвичай медикаменти наявні, а у разі відсутності доводиться чекати. Безплатні ліки на психічні хвороби. Не завжди, але вони дзвонять, от якраз дали 10 таблеток тиждень назад, а тепер подзвонили і ще добрали. Раз у місяць ми беремо безплатний рецепт. А скільки вам доводиться чекати так в середньому? Ну, знаєте, щоб не бути голословним із-за війни, іноді приходиться. А от пані Віра каже, отримати препарат безкоштовно не змогла. Хоча і має всі необхідні документи та підстави. Направлення від лікаря довелося сплачувати повну вартість. Плачу, вон заплатила. А що ви купували? Мазь, бач, рука мене сломата. Зараз мазь. Мазь купила. Чуть-чуть там, пару процентів знімають і все. Як пенсіонерка і все. За місцевою програмою першого півріччя поточного року в соціальній аптеці опрацювали 12,5 тисяч рецептів на суму 6 мільйонів 140 тисяч гривень, каже пан Владислав. Хочу зазначити, що за аналогічним періодом 23-го року, за перше півріччя 24-го року, кількість виписаних рецептів збільшилося на 1200 рецептів більше, ніж аналогічний період. Це зв'язано з збільшенням кількості населення нашої громади. Послугами соціальної аптеки скористатися можуть не тільки жителі Мукачівської територіальної громади. Установа співпрацює ще Надіївською, Івановецькою та Горондівською сільськими радами. Щоб дізнатися, які ліки і за яких умов безкоштовно чи з мінімальною доплатою, чи з повною вартістю можете отримати в соціальній аптеці, зверніться безпосередньо до закладу або до сімейного лікаря.